Так, друзі, всіх вітаю. Механічно склав дром. Тобто він вже складений, механічно ще не, не налаштовував, не тестував його. Тільки-тільки її склав, він ще тепленький. Е, із того, що є, ось такий от винус камери вийшов. Трошки тут пошкодилось при друці, але це зараз не суттєво для мене. Для мене було суттєво. Щоб всі довжини кабелів доходили, щоб все монтувалось, Щоб все працювало, все зібрано, все працює повністю. Там отой, от питання, що я казав, підшипник є. Е, е, ці подовжувачі для антенн я вже замовив. Вони вже до мене навіть приїхали, тільки не забрав. Сюди ще додаткову стяжку треба кріпить, але він зараз дуже там міцно сидить, то і не треба. Е, ось так виглядає. Всередині дуже незручно паять на цій рамі, бо ось такий скіт від шершнів. От. Туди монтується ось такий 3D-друк, до котрого вже стяжками прикріплюється БК, і він разом з БК падає. Це розхідник треба друкувати завжди. І ЛСки в мене поки що так лежить для ЛРСки. Ось бачите, тут два отвори і тут два отвори.